Бюджетні пристрасті у Сполучених Штатах. Політики ніяк не можуть узгодити головний фінансовий документ країни. Днями ухвалили тимчасовий бюджет, але проблеми це не вирішує. Через що затримка і який ультиматум висунув конгресменам Дональд Трамп, розкаже Дмитро Анопченко. Суперечки були жорсткі. У підсумку Сенат слідом за Палатою представників все ж таки прийняв бюджет США, але тимчасовий, аби життя країни не паралізувати. Він буде діяти тільки до 21 грудня, а далі знову доведеться домовлятися. Президент вимагає 5 мільярдів доларів для будівництва прикордонної стіни. А демократи максимум на що згодні, так це профінансувати укріплення вже існуючих споруд на межі з Мексикою. Втім, Дональд Трамп невблаганний, мовляв, все або нічого. Або він отримує свої гроші, або не підписує бюджет, ризикуючи навіть тим, що доведеться закривати міністерства і відомства. Призупинення роботи уряду, так званий шатдаун, і дійсно найбільша загроза. Якщо у нас депутати не приймуть бюджет, країна заторішнім жити буде. А якщо таке трапляється в Америці, то гроші на федеральні структури взагалі витрачати не можна. Чиновників треба додому відправляти. І це трапиться, якщо спільну мову в Конгресі знайти не вийде. Багато хто вважав, стіна Трампа – утопія, все так і обмежиться перед виборчими обіцянками, її ніколи не зведуть. Але дивлячись на те, що зараз відбувається на межі з Мексикою, люди змінюють свою думку. А ситуація в прикордонних районах немов подарунок всім тим, хто запевняв країну – міграція є небезпечною. Десятки тисяч людей у Мексиці чекають шансу прорватися в США. Було кілька спроб штурму. Кожен день силовики виловлюють невеликі групи, які переходять кордон вночі. Військових спочатку хотіли тримати тут до Різдва, потім дали новий наказ – бути весь січень. Але швидше за все і після Нового року все не налагодиться. Може дійти до того, що весь південний кордон США закрити доведеться. Про це в Білому домі вже відкрито говорять. І в цих умовах ідея раз і назавжди відгородитися від усіх цих проблем стіною вже не здається такою дивною, як раніше. У серпні Трамп заявляв, мовляв, 3,5 мільярди доларів на будівництво нібито вже є, але потрібно більше. Зараз уточнив, витрати на зміцнення південного кордону складуть 25 мільярдів доларів, а терміново потрібно хоча б 5. І, схоже, президент зробить зараз все, щоб цю суму отримати. Адже вже із січня розклад сил змінюється, починають роботу конгресмени, обрані зараз на проміжних виборах, контроль над Палатою представників переходить до демократів, і домовлятися стане ще складніше. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».